Історик Ярослав Грицак. Ми втрачаємо свій шанс. Відомий історик, публіцист, викладач Українського католицького університету Ярослав Грицак під час виступу в рамках проєкту «НВ Діалоги про майбутнє» застеріг, що Україна вдруге втрачає шанс для реформ. Ми втратили цей шанс після помаранчевої революції, і у мене є відчуття, що ми втрачаємо його сьогодні, зазначив Грицак. Зміни й революції робить не більшість, а меншість, додав він. Питання в тому, чи їй це вдається. Революція – це явище. Вона не добра і не зла. Але всі успішні країни пройшли через революцію, відзначив він. Революція створює шанс, і частіше ним не користуються. Тобто більшість революцій невдалі, тільки декілька вдалися. Історик підкреслив, що Україна має проблему останнього кілометру. Ми пройшли велику відстань, залишився лише один кілометр, але майже не рахується. Нове Время запрошує на наступні лекції наших відомих колумністів «Діалоги про майбутнє» детальна програма тут, за матеріалами сайту news.gr.com.